Привіт, мої друзі! Сьогодні я готую справжню українську страву, дуже смачну. Це м'ясо із кашею у казані на ватрі. Дивіться, що воно буде, а потім напишете. Для того, щоб правильно витопити смалець, треба трохи плеснути сюди водички, а потім вже кидати жирок. Для того, щоб страва вийшла смачна, треба трохи додати олійки. Буде і рослинний жирок, і тваринний. Цибулю подрібнив ось такими великими напівкільцями. Цибулю викладаю до м'яса. А тепер морква. М'ясо я порізав із свинячої лопатки, воно таке більш пружне, ніж задня нога. Хай воно хвилин 15-20 там попариться на повільному вогні, щоб було пом'якшеньке, а потім я скажу, що я буду робити. Зерна коріандру, чорний перчик. Зіра. Зіру треба насипати у долоньку і потім зробити отак. Клас. Ай, клас. Отак. Юшку треба виправити на сіль. Ой, яка запашна. Тільки гаряча. Солі мало. Солі треба стільки, щоб воно було нібито трохи пересолене. Ех, до цієї п'юшки та ще гострого перцю кинуть сушеного. Але в мене його є аж забагато. Тільки не тут. Ну, із чого є, із того і буде. У-ху-ху. Оце так-так. Угу. О, як пахне. Юшка із м'яса і овочів вариться приблизно десь з півгодинки, може трохи менше. А тепер у мене є отака українська каша біла. Я її промив у воді, не замочував, ну так, трошки мокренька вона. І я її висипаю сюди. Прикрию, хай пропарює. І потрусю ще зіри. Весь час перевіряю, щоб нічого не прилипло.
нічого не прилипло взагалі, дивіться. Все чисто, все красиво. Тепер треба отак кашку розпушити, щоб вона подихала повітрячком. Наша українська каша, наше українське м'ясо і наша українська страва. Зараз скуштую. Аромат. За цей аромат можна продати що завгодно. Зіра, м'ясо, морква. Як воно ж і правда смачно. А я думав, що не так. А м'яска? Смачно, друзі, смачно. Друзі, я приготував сьогодні от таку українську страву. Якщо ви знаєте, як вона насправді називається, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте отакі величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал, посилання отут унизу. І пам'ятайте, кухня – це найспокійніше місце.